На Хмельниччині війна за фермерське підприємство. До нього навідалося з півтори сотні чоловіків спортивної статури. Як запевняє сторона, яка вважає себе потерпілою, гості взяли працівників у заручники. Міліція відреагувала на виклик масово. Силовики з'їхалися аж із чотирьох навколишніх областей. Була реальна загроза силового розв'язання конфлікту. Вони вдерлися через задні ворота підприємства. Там був наш пост охорони, один стояв. От вони напшикали їм газовим балончиком в обличчя, порізали колеса на машини. От і вдерлися сюди, зайняли територію. У селі Кузьминці, що на Хмельниччині, з півтори сотні молодиків, представників так званої охоронної фірми, захопили у заручники працівників місцевого фермерського господарства. У такий спосіб його намагалися поділити підприємці, які претендують на володіння. Ми просили випустити хоча б працівників підприємства. Цього довго не відбувалося. На виклик прибули силовики аж із чотирьох сусідніх областей. Була загроза збройного протистояння. Перемовини продовжувалися кілька годин поспіль. Зневажаючи нічим, почали приміняти фізичну силу до місцевих жителів, а також до працівників, які були задіяні тут в якості вільно найманих працівників. Однак завдяки слідчо-оперативній групі Теофіпольського району відділу міліції ситуація попередньо була локалізована, потім підтягнуті відповідні сили вже спецпідрозділів, де подальшому взагалі вона була локалізована повністю. Тут було задіяно велика кількість особового складу працівників міліції. Наш щастя, будемо говорити так, групових порушень громадського порядку не допущено. Потерпілих зі сторони мирного населення також немає. Зрештою, конфлікт вдалося вирішити по-тихому. Так званих працівників охоронної фірми обшукали і взяли у них відбитки пальців. Про своє перебування на території фермерського господарства чоловіки говорять неохоче. Я не хочу з вами розмовляти, вам не зрозуміло, шановна. Я не в настрої, тому що. А це вас не стосується, будь ласка, я вас попрошу, я не маю часу. Я не маю часу з вами розмовляти. Ані журналістам, ані правоохоронцям молодики таки не змогли пояснити мотив своїх дій. За молоком приїхав. Юридична фірма? Да. А нам сказали, що ви юридична фірма, приїхали сюди. Я відки знаю, що вам говорили. Я сказав, що я приїхав за молоком. Все. Скажіть, хто ви, звідки ви приїхали сюди? Аналогічно, за молоком. Ну не всі, ось вони не за молоком приїхали. Ми за коровою. Вибачте, але ми не хочемо спілкуватися. Після тривалого обшуку у нападників вилучили вогнепальну і холодну зброю, були також саморобні гранати. В кого були виявлялися речі, подібні до холодної зброї, заборонених речей, або схожі на якісь бойові пристрої, такі як, наприклад, гранати, вибухові якісь пристрої, засоби чи зброя. Ці речі вилучалися, от ви можете бачити упакувальні пакети, в яких вони вилучені. Після цього вони всі будуть направлені на експертне дослідження, і далі будуть прийматися рішення вже за висновками експертиз. Правоохоронці опитали усіх учасників конфлікту. Результат буде пізніше. Наразі підприємство під охороною, щоб його працівники почувалися у безпеці. Частина залишиться, тому що починаючи з понеділка, скажімо так, противоборствуюча сторона ніяк не може вгамуватися. От чому днем не приїжджає ніхто, і тільки настає ніч, от починають просочуватися мілкі групи кримінальних таких структур, які намагаються захватити дане приміщення.